Здесь на этом стенде вот представлен черный ящик, так, защищенный бортовой накопитель самолета, от больших самолетов. Такие же стоят на самолете Ан-74, Ан-148, Ан-140. На Русланах стоят, на Мрии стоят. А вот здесь вот внизу вы видите этот же самый черный ящик, этой же конструкции после катастрофи. Цей бортовий самописець, або по-народному «чорна скринька» з українського літака Ан-74 ТК-300 виробництва Харківського авіаційного заводу. У 2009-му літак продали уряду Лаосу, де він активно експлуатувався. 17 травня 2014-го Ан-74 вилетів зі столиці Лаосу до однієї з провінцій на святкування ювілею Народної армії країни. На борту перебувало 20 осіб, серед яких міністр оборони з дружиною, заступник міністра культури, мер одного з міст. При заході на посадку літак знизився на надто малу висоту і, випустивши шасі, зачепив крилом дерева. Не долетівши до злітно-посадкової смуги, машина впала у джунглях і, вдарившись об землю, зайнялася. Страшний вогонь довго не могли приборкати. Центральна частина кабіни вигоріла повністю. 17 з 20 осіб, серед яких міністр оборони з дружиною, міністр безпеки та керівник відділу пропаганди, загинули. Пламя растеклось, топливо растеклось, загорелось. И по разным подсчетам от 8 до 10 часов черный ящик находился в так называемом медленном пламени. То есть он как бы в луже горящего керосина. Когда спасательные службы добрались до места катастрофы и нашли этот черный ящик, вот он из себя вот уже представлял вот такую вот конструкцию. Саме тому ці бортові самописці, які насправді помаранчевого кольору, і називають чорними скриньками. Бо зазвичай після катастрофи у них саме такий вигляд. Ще одна причина такої назви – ніхто не знає, що саме ховається під багатошаровим захистом, який огортає електронний чіп, що знаходиться всередині чорної скриньки. Саме на цій флеш-карті міститься вся інформація про літак, його останній політ, можливі відмови систем, перемови екіпажу з диспетчером та рішення пілотів, які ухвалювалися за хвилини до катастрофи. Вот не так давно тоже было падение самолета в Анголе в Атлантический океан. Поскольку черный ящик нашли в воде, то по правилам протокола его законсервировали в бокс с водой из этого же места. Пока его привезли сюда, прошло около 2 месяцев. И 2 месяца фактически черный ящик наш находился в этой соленой атлантической воде, которая вот с места катастрофы. Хотя мы видели, что там вода проникла, но повреждений не было, вся информация была тоже списана и передана следственной группе. Це найголовніше – зберегти ту інформацію, яка записується на флеш-карту, щоб, дослідивши записи, точно і без права на помилку вказати на причину авіакатастрофи. А захистити інформацію не так вже й легко. Катастрофи літака зазвичай супроводжуються страшними ударами об землю та пожежами, які часом приборкують годинами. Розповідає Ласло Яцко, керівник електронприладу, унікального авіапідприємства, яке вже майже 6 десятків років розробляє та створює чорні скриньки. Особенно страшная катастрофа была вот несколько лет назад у нас под Винницей, когда разбилась Спарка Су-27 и погиб американский летчик. Я могу сказать только, вот, не раскрывая как бы секретную информацию, что в момент столкновения самолета с землей скорость самолета, зафиксированная на черном ящике, составляла 1002 км в час. Черный ящик от места взрыва отбросило на 600 метров. Его выкопали с глубины где-то порядка, по-моему, 1,5 или 2 метра. При этом информация параметрическая и аудиоинформация была сохранена. Щоб, попри удари, полум'я, солону воду, зберегти всю інформацію, записану на мікрочіпах, спеціалісти електронприладу постійно вдосконалюють матеріали та конструкцію, яка захищає твердотільні накопичувачі. Хоча такі носії інформації зі свого роду жорсткими дисками у літаках з'явилися лише у 80-х, перед розвалом Радянського Союзу. Доти на авіалайнерах використовували інші реєстратори політної інформації, які все записували на магнітну стрічку. И вот эти регистраторы сейчас установлены на самолетах МиГ-29, Су-27, Су-25.
на которых сейчас происходит замена регистраторов на регистраторы разработки следующего этапа электронприбором. Это регистраторы так называемые твердотельные, потому что здесь информация регистрировалась, вот как вы видите, на магнитную ленту, которая, естественно, подвержена при катастрофах разрушению і трудності її обробки. Саме такий реєстратор виробництва ленінградського підприємства «Сфера» був встановлений на літаку Ан-26, який нещодавно розбився під Харковом. Цей бортовий самописець записував лише 12 параметрів про політ. Відтак дізнатися в деталях про причину несправності літака, розшифрувавши записи чорної скриньки, навряд чи вдасться. Когда мы говорим о том, что в Ан-26 мы видим, что крутящий момент ИКМ отличаются в левого и правого двигателя, но мы не сможем определить, почему они отличаются. Ну, вот, например, вот такой вот регистратор сейчас на самолетах, например, Ан-148, на Ан-168 пишет порядка 3000 параметров. 12 параметрів і 3000 параметрів. Що буває з чорними скриньками попередніх поколінь, де інформація про останній політ літака записувалася на магнітну стрічку, майже без слів, може розповісти колекція реєстраторів політної інформації, зібрана у Національному авіауніверситеті. Саме тут, за допомогою спеціального обладнання, спеціалісти розшифровують дані чорних скриньок. У меня была ситуация, когда россияне сбили Су-27 Прибалтийский, и нас пригласили в качестве экспертов как независимую сторону, то обломок самолета пробил вот этот вот регистратор насквозь пробил. И мы собирали магнитную ленту, там внутри стальная магнитная лента дюймовая, 25 миллиметров шириной. Так мы из 100 кусочков собирали эту ленту для того, чтобы потом воспроизвести информацию и для того, чтобы доказать, из-за чего произошла катастрофа. Саме тому нині дуже важливо модернізувати весь цивільний та військовий флот, який експлуатують в Україні. Якщо країна не може придбати нові літаки, потрібно принаймні оновити бортове обладнання на старих, встановивши прилади нового покоління. І нині йдеться навіть не про Бури-4 – чорні скриньки, які записують на флеш-карту близько 2000 льотних параметрів. За останні роки електронприлад розробив реєстратор нового покоління, де реалізована технологія так званої білої скриньки, на яку нині переходить світ. Вот это вот тоже регистратор, только он не имеет аварийной оболочки. Но с точки зрения электроники и программного обеспечения здесь все есть. Абсолютно. Поэтому мы на самолете его можем установить вот сюда вот в разъем регистратора. И в результате мы получаем эксплуатационный накопитель, который не только записывает всю информацию, которая поступает на черный ящик, но и как только самолет попадает в зону аэродрома, там, где есть Wi-Fi, эта информация автоматически передается в любую точку мира. Для того, чтобы полностью реализовать концепцию «белый ящик», которая сейчас рекомендуется во всем мире ИКАО, Международной организации гражданской авиации, существуют спутниковые технологии. В том числе электронприбор разработал спутниковый модем, который позволяет передавать информацию с любого черного ящика, с этого черного ящика, или с этого, с любого. У Національному бюро, яке розслідує авіаційні катастрофи по всьому світу, Ігор Мішарін працює майже 40 років. Про чорні скриньки та їхні можливості він знає все. Нині Мішарін – уповноважений представник України у розслідуванні катастрофи українського Боїнга рейсу PS-752, який взимку 2020-го збили у небі над Тегераном. Що згодом, до речі, і підтвердила розшифровка черных скринек с летака. Наш регистратор, я могу сказать, что когда произошла катастрофа вот этого иранского Боинга, сюда приехали специалисты со всего мира, потому что решался вопрос, где будет считываться эта информация, в Париже или в Киеве. И я им показал конструкцию нашего регистратора, и все однозначно сделали вывод, что наша конструкция нашего регистратора значительно превосходит тот, который стоял на Боїнгі. Утім, чорні скриньки – це лише один з напрямків, яким займається електронприлад. Науково-технічний комплекс із замкнутою системою тут не лише розробляють, а й випробовують та серійно виробляють усю продукцію,
Виготовляє бортове обладнання для українських «Анів» і низку систем контролю для винищувачів типу Су та Міг, тісно співпрацюючи по цій тематиці з повітряними силами України, на озброєння яких стоять ці літаки. Изделия, которые вы видите здесь, они коренным образом определяют безопасность полетов. Это система «Экран», система обобщенного контроля информации на самолете МиГ-29 и Су-27. Это системы БПК, системы контроля двигателей. Вот. Это система САВР, відеорегістрації. Іншими словами, це системи, які дозволяють льотчику у ході польоту отримувати всю інформацію про стан літака. У разі несправності будь-якої з систем на екрані з'являється інформація про проблемні ділянки, дозволяючи пілотам вчасно відреагувати на форс-мажор. Разработчиком этого оборудования является наше предприятие, и только мы выпускаем это изделие. Мы обеспечиваем эксплуатацию все страны мира, где находятся в експлуатації МиГ-29. Але чи зможе підприємство і надалі випускати унікальну авіаційну продукцію, забезпечуючи потреби українських авіабудівників та армії, із серпня 2020-го на це питання не можуть відповісти ані керівництво, ані працівники електронприладу. Для них настали буремні часи. Квітень 2020-го. На унікальному авіаційному підприємстві «Електронприлад» звільняють усе керівництво. У науково-технічному комплексі, який виконує державне оборонне замовлення, постачає продукцію у багато країн світу та працює в інтересах української авіації, накопичуються борги – податкові та зарплатні у десятки мільйонів гривень. Виконуючим обов'язки генерального директора призначають Ласла Яцко – людину, яка майже 30 років пропрацювала на підприємстві. А фонд держмайна, у віданні якого знаходиться «Електронприлад», за 2 місяці, у червні, оголошує конкурс на посаду генерального директора. Предприятие, которым мне досталось к руководству, оно было в хорошем техническом состоянии, в неплохом организационном состоянии, но в очень плохом финансовом состоянии. Не чекаючи ні конкурсу, ні його результатів, нове керівництво береться за відродження підприємства. Насамперед, намагаючись відновити контакти та контракти, які втратили попередні керівники. Всі, крім Росії. З 2014-го «Електронприлад» не працює з країною-агресором, хоча доти більше 60% продукції вироблялося в інтересах Російської Федерації. Нині одним із постійних замовників бортових систем є Білорусь. Причому йдеться не про модернізацію військово-повітряних сил країни. Сусіди ремонтують та оновлюють літаки в інтересах третіх країн, з усього світу замовляючи, комплектуючи. Белорусские контракты мы выполняем не для Беларуси, а для Венесуэлы, для Бангладеш, то есть тоже для третьих стран. Очень большими заказчиками является АНТК «Антонов». Это для самолета Фан-178. Мы на самолет, который сейчас изготавливается в Перу, у нас порядка 15 сложных электронных блоков. Сейчас турки проводят модернизацию вот этих своих знаменитых беспилотников «Байрактаров», устанавливая туда двигатели, газотурбинные двигатели типа АИ-450С, разработки и производства государственного предприятия «Ивченко Прогресс». Там тоже наши изделия, значит, есть. Мы же уже сейчас, вот за эти несколько месяцев, мотались по всей Украине, восстанавливали имиджевые потери, подтверждали свое, так сказать, свои возможности и заключили, где-нибудь порядка на 60 миллионов гривен реальных контрактов. Індія, Індонезія, Алжир, Узбекистан, Азербайджан – це ті країни, з якими веде перемови і планує налагодити партнерські відносини «Електронприлад». З квітня 2020-го, відколи на підприємстві змінилося керівництво, тут розрахувалися з податковими боргами і потроху закривають борги зарплатні. Крім продукції, яку вже майже 6 десятків років випускає завод, авіаційники приглядаються і до зброярської тематики. Мы в интересах Министерства обороны начали разрабатывать проект пехотного пулемета калибром 7,62 под советский патрон и под натовский патрон. То есть это 7,62 на 51, 7,62 на 54. В настоящий момент уже конструкторская документация разработана, технологическая документация разработана, уже изготовлена часть оснастки. Сейчас мы занимаемся доводкой
Проведены переговоры с Министерством обороны. Утім, із серпня усі ці плани під загрозою. Наприкінці літа Фонд держмайна провів конкурс на заміщення посади генерального директора електронприладу. Від підприємства свої кандидатури подали 4 людини. Серед них нинішній виконуючий обов'язки гендиректора та колишнє керівництво, звільнене у квітні цьогоріч. Результати конкурсу здивували та шокували всіх. Його переможцем став, точніше, переможницею стала Тетяна Сербіна, адвокатеса, у минулому виконуюча обов'язки голови правління компанії «Укрсвітлолізінг». Людина без технічної освіти, яка жодним чином, жодного дня не працювала в авіаційній сфері. Конечно, узнав результаты конкурса 20 числа, я был крайне удивлен и разочарован, потому что во главе угла, то есть в заключительном слове, председатель конкурсной комиссии поставил вопрос о том, что не рассматривались в конкурсной комиссии какие-то профессиональные качества претендентов. То есть главный вопрос, вот почему дали предпочтение вот этой Сербиной Татьяне Владимировне, это ее правильное видение приватизации предприятия. Нам непонятна позиция госимущества, когда предлагается на должность генерального директора человека, который не имеет технического образования, который не работал в авиации, и руководить таким уникальным предприятием, как наше, это невозможно. Керівництво та частина колективу звернулася в усі можливі інстанції – від, власне, Фонду держмайна до Офісу президента, Кабінету міністрів, Ради нацбезпеки та оборони, місцевої влади. У підтримку Ласла Яцко підписалися 12 керівників авіаційних підприємств, місцева влада Шевченківського району та військово-повітряні сили. Реакції – 0. А від Фонду держмайна відповідь єдина. Результаты конкурсу. И вот у меня сейчас такой вопрос, который бы хотелось услышать от председателя комиссии, заместителя головы фонда держмайна Кудина. Какими критериями комиссия и он руководствовались при определении победителя? То есть видение развития там, текущей ситуации, то, что предприятие имеет стратегическое значение для украинских ВВС, это вообще, я так понял, это не рассматривалось вообще. Ведь наше предприятие является эксклюзивным поставщиком многих важных систем на истребители, бомбардировщики и вертолеты, которые експлуатуються в наших ВВС. Щоб втілити результати конкурсу у життя, Фонду держмайна потрібні 2 погодження. Перше – місцевої влади, і воно вже є. Попри те, що керівництво Шевченківського району, де розташований електронприлад, кандидатуру Сербіної не підтримало, керівник КМДА, він же мер столиці Віталій Кличко, папір від Фонду держмайна підписав. Крок другий – затвердження кандидатури урядом. В Кабміні питання відклали у довгий ящик через його скандальність та протест профільного міністерства. Чому на керівництво підприємством обрали людину без технічної освіти та досвіду в авіаційній сфері, у нинішнього керівництва відповідь є. 4 гектари землі, на яких розкинулися наукові та виробничі потужності електронприладу. 4 гектари землі майже у серці столиці. Я считаю, что кому-то очень понравилось вот этот наш участок земли, который практически находится в центре города Киева. И просто хотят превратить предприятие просто в стройплощадку. Вот если вы глянете, да, напротив находится завод Петровского, на котором когда-то работало 12 тысяч человек. Он наполовину застроен. Вон высотки. Но еще будут несколько высот. Житлові багатоповерхівки уже наступають їм на п'яти. Будівництво висоток ведеться майже впритул до електронприладу. Але перетворити авіаційне підприємство у будмайданчик вони так просто не дадуть, наголошують керівники. І попереджають, гикнутися ці результати конкурсу можуть не лише їм. Постраждає вся авіаційна галузь країни. А за кілька років на прикол можуть стати всі армійські винищувачі. Электронприбор – это уникальное предприятие, которое разрабатывает на самом деле тоже достаточно большой спектр авиационного оборудования, и без него, без этого оборудования создание украинского самолета в принципе невозможно. Даже вот я достаточно, там сказать, волевой, укрепленный человек, иногда посещает мысли, вот ты прилагаешь огромные усилия, да, там личные, коллективные, и ради чего?
ради того, чтобы пришли сюда застройщики и застроили. Если вдруг все это прекратить выпуск, то через некоторое время авиация остановится. Потому что агрегаты будут выходить со строя, ремонтировать и поставлять новых никто не будет. Вот, поэтому такая ситуация не должна быть. Вся моя жизнь прошла на этом предприятии, и я так просто не могу допустить, чтобы его превратили в стройплощадку.